Доброго дня, друзі! І сьогодні знову ми ремонтуємо наш дах на домі, тому що з цієї сторони він таки знову протікає. Якщо хто пам'ятає, коли ми сюди приїхали, тут у цю частину нашого даху був прильот, і ми його ремонтували, як кажуть, підручними речами, це молотком. І все, зараз ми вже, що тут у нас і світло, і все є, тому зараз ми натягнемо знову страховку, вже трошки поміряли той шматок, якого не вистачає. Чоловік ще раз опілює шматок шиферу, і я зараз полізу туди його прилампічувати. А на вулиці в нас, слава Богу, файна погода. Бачите, яка сонячна. Все у нас буяє, зеленіє, справжнє літо. Вже навіть, бачите, квітнуть такі жовті квіточки в мене під домом. Розтягуємо нашу страховку і закидаємо її на дах. Змінюємо локацію нашого страхового тросу. Зав'язуємо за нашу вербу. Бачите, яке тут у нас файне дерево. Верба. Колись був стовпчик, а зараз верба. І закидаємо вгору. Для того, щоб перекинути, потрібно спочатку скатати нашу страпу, щоб вона стала така важкенька і перелетіла через дах, найвищу його точку. Розпилюємо ще один листочок, тому що не вистачає і потрібно ще. Нарешті вдалося закріпити страховку та перекинути, бо щось вона нам не піддавалась перекиданню. І зараз поліземо нагору. Зробили шматочок там і зараз пересуваємося на край даху, його зробимо і будемо робити коньки. Відміряли ще шиферу і знов розпилка. Відео розпилки ставлю на прискорення, для того, щоб, якщо комусь також треба ремонтувати чотирьохскатні криші, дахи, то корисна інформація. Для розпилки використовуємо круг по кирпичу. Нашому вже років 6, мабуть. Тільки він нам служить. Тож в господарстві завжди знадобиться. Поряд з нами працюють бджоли. Ми працюємо. І вони невтомні. Запасаються і нектаром. І пилком на ніжки намотують. А це всім відома рослина. Коноплі. Треба повидьоргувати. Бджілки меду насобирають, тоді ми їх повишматовують. Кози в нас люблять коноплі. Треба тут козу припнути і все. І коноплям гаплик. Ось куточок вже зробив. Залишилось тільки коньок прибити. Вже як завершимо питання з нашим дахом, то отут у нас обсипався кут дуже сильно від снаряду, який прилетів зверху. Воно так довбануло, що вон трохи там стріха і тут. То потім уже перейдемо до таких більш масштабних
відновлюванні нашого будинку. І з Божою поміччю все зробимо. Знайшли отакий шмат металу, листочок. Зараз його розміряємо на 3 коньки. Погнемо ці коньки і підемо їх перебивати. Потихеньку наростають коньки на нашому даху. Отак виглядає наша територія з нашої криші, на якій сижу я. А отак виглядаю я, яка сидить на криші. І прибиває коньок. І ще бачите, скільки роботи. Вон скільки. Нічого, ми справимось, бо ми сильні, бо ми українці. Заїжджали тільки но наші підписники. Величенне дякуємо Сергію, Ворону, нашому підписнику. Сергій Ворон – це щось унікальне. Якась така людина, дуже унікальна. Подивіться, що він нам подарував. Це зварювальний апарат інверторного типу. Ну, майже такий, як у нас був. І навіть маску, хоча вона у нас є, я Сергію сказала. Ну, він сказав, хай буде. На всяк випадок. То діло піде. Роботи ще більше стало. Це класно. І можна все відремонтувати. Це класно. Велика йому подяка. Я в шоці. Та, у нас шок просто. Нема слів. Здоров'я. Здоров'я цій людині і всі його родині. І дай Боже, щоб всі українці друг друга могли підтримати. Це ми робимо багато чого. Ой, в мене слів, нема чесно. Велика подяка. Я піду. Так, друзі, прийшли на нашу пасіку, як і обіцяла. Ні, не з тої сторони ти перевіряєш, то мед. Ми ставили тільки отут з розплодом. Зараз дивимося свіщей. Маточку в сторонку, як воно там себе почуває. Прекрасно бігає, скакає, дівчата її годують. Зараз тільки перевіримо свіщей. Бо я сказала, якщо вони наробили свіщей з того розплоду, що ми їм дали, то не віддати їм матки, як своїх ушей. Так, передивлюємося. Значить, а це, по-моєму, без розплоду. Ота ж намічена з розплодом. Чи ти просто хочеш достати? Бо я таким коварним дівчатам довіряти не буду. Ні, просто постав її, не лежи. Просто постав, хай дівчата там бігають. Доставай з розплодом. Так, дивимося, меду накидали. А ну, другу сторону, тут прекрасно, тут розплод, як був, так і є. А ну, другу сторону. О, черв'ячки ростуть, все отлично, свіщей нет. Все, прелесть, дівчатки. Такі ви, вам сподобалась новенька дівчинка, новенька ваша мама. От, все отлично, значить, з Божою поміччю, зараз перехрестимо, помолимося і запускаємо її в сім'ю. Прямо на рамочку. Да. Зараз її пустимо прямо на раму. Так, туди вулик запустимо і все. О, вулик я зараз її запущу. Ти хочеш на рамочку її випустити? Yeah. Ця прозрачна штучка відкривається. Yeah. Бережно їх не попридавлюй. Так. Бо то вони її годують. І так, тріумфальна частина. Перевертай. Перевертай, перевертай, щоб вона не злетіла. О, так, хай іде до дівчаток. Хай біжить.
О, пішла. Все, пішла. Ну, дивимося, що там за ситуація. Так, наче ніхто її... Побігла за нею. Так. І за нею всі побігли. Так, втікла від них. Пікає. Ви чуєте? Пікає. Це дуже добре. Сповіщає всіх, що вона тут королева. А ну, перевертай на ту сторону. Де вона у нас побігла? От вона побігла. Слава Богу, на неї ніхто не кидається. Ніхто не кидається. А вона до них розмовляє. Піщить. От яка молодець. Ну все, з Божою поміччю. Божа матір нам помагає. Чуєте, як піщить? Ну все. Все, буде з ними жити. З Божою поміччю буде з ними жити. Все, з Богом. Ставля їх у сім'ю. От. Хай вони її нянчуть і бережуть. Все, місію свою виповнили. Маточку запустили, впевнились, що вони її люблять, обожнюють. Можемо сміло йти займатися далі своїми ремонтними роботами і ще іншою роботою. Чоловік вирішив випустити меншеньких цупеняток гуляти. Квочка в шоці. Скаже, нічого не знаю, моя хата з краю. А деякі ж зійшли вниз? Ні, чи ще ніхто? Ні, ще ні одного. О, перший пішов. Один уже зліз. І вона вирішила піти. О, зістрибнула. Заве всіх. Це зараз усі повилазять. Куди вона побігла? А, всім розгон дала, я поняла. Ці щось на шиферу збирають. Такі цікаві малята. Бачите, яка цікава ситуація. Прийшла маленька бентамочка, привела своє стадо курчат і нянче у цих малесеньких всіх. Да всіх вона нянче. А мамуля все, покинула дітей і побігла. Тільки дорослих курей по дорозі шматає. А малесеньких усіх бентамочка наша собі пригріла. Чоловік їм смаколиків накидав. І вони з нею разом вигулюються. О, а сказав, не докинеш. Закинули з першого разу. І знову я на даху, тільки вже в новій позиції. Отакі в нас тут дірочки. От. Отакий розбитий у нас тут шифер. Зараз будемо під низ. Вирішили увесь лист
не знімати, а просто підставити під низ декілька волн і закріпити їх гвоздочками. Ну, а я по старинці, бачите, сама себе тримаю на такій висоті. Вон дерба унизу мене чекає. От тут такі в мене гарні краєвиди. Переможемо! Разом все зможемо. Ще раз дякую Сергію за такий просто подарунок. Зможемо багато чого зробити. І, мабуть, навіть і возик, який планували ще до війни на пару коней для прогулянок по лісу та по полю, і для дітей возик для поні. Все як планувала, дай Бог же, все збудеться. А ще, може, і підписників у нас більше буде, і переглядів більше, то так і назбираємо, щоб побудувати конюшню нашої мрії. Документи ми зробили на неї ще до війни, тому тут просто треба фінансування. І перемога нашої України. Бачите, яка файна робота? Дирки є, і дирок немає. І майже незамітно. Лист лапуха замість тіні від сонця. Бо не видно, там диряхи в нас ще є. Їх не видно. Оригінальний спосіб. Мотайте на вус. Попросила сина, щоб він зазняв нашу роботу здалеку. І ви змогли продивитися, я поставлю трошки швидше, як ми злагоджено працюємо з чоловіком і дороблюємо роботу. Ремонтуємо дах.
дах трошки підробили і зараз займаюся звичайною роботою, годую, пою наших тваринок. Це наш бик. Багато хто його вже знає. Меня. Посьорбав водички і зараз підемо знову гуляти. Для хрюшок розтопила костер, щоб зробити їм картопельку. Найкраще кострик розводити березовою сухою корою. Вона горить краще, ніж бумага, папір або навіть деякі види резини. Бачите, як палає? Зараз продемонструю. Відриваємо шматочок і кладемо. Вона загорається від спички. Боже, подув на мене вітер. Вона загорається від спички і дає такий жар, що відразу дрова, якщо у вас трошки навіть вони вогкенькі, то все одно буде все горіти. Давно вам не показувала наших дівчаток, як вони злажено працюють разом, коли йдуть з водопою і на водопой. І намагаються хряпнути що-небудь по дорозі. Да, дівчата? А позаду плентається перемога. Нічого, перемога, будеш скоро попереду. От які в нас файні дівчатка. Красуні, всі кругленькі. Навіть Рося, незважаючи на те, що вона вже майже 5 місяців годує перемогу. Подивіться, який в нас захід сонця. Поле аж світиться. І досі гудить від бджолок. Бджолки працюють. За останні 2 дні багатенно наносили меду. Тож, з Божою поміччю, медок все ж таки буде. Соняшник у нас не цвіте ще. Тільки то 4 тих, що зацвело. Найперших у мене на городі. І все. А основний соняшник на полі, промисловий, також не цвіте. Тож відкачаємо квітковий мед. І потім нехай несуть нам соняшник. Дякуємо всім, що ви з нами на нашому каналі Кінна База Полубитки. Дякуємо за підписки, за вподобайки і за коменти. Молимося за наші Збройні Сили України, за наших хлопців, які кожного дня наближають Україну до перемоги, а наші дні і ночі мирні і спокійні. Віримо в перемогу, перемагаємо щодня. До наступних зустрічей, друзі! Thank you.